Скандальними забудовниками в Івано-Франківську займатиметься прокуратура. Житловий будинок по вулиці Мазепи, 35А, відключать від електро- та водопостачання і домагатимуться його знесення. Така ж доля чекає і будинки по вулицях Пилипа Орлика і Бельведерська. Мовляв, вони споруджуються з численними порушеннями, а забудовники не реагують на заклики влади та громадськості. Подробиці у наступному сюжеті. Весь мікрорайон по вулиці Пилипа Орлика та Бельведерська будує з численними порушеннями. Так заявив житель цього ж мікрорайону Володимир Ідик. Це перший мікрорайон, який розроблений в місті Івано-Франківській на стадії розробки проекту детального планування міста, який затверджувався в цьому залі сесією міської ради. Проект визначав цільове призначення кожної земельної ділянки, поверховість кожного об'єкту, визначав цільове призначення і поверховість кожного об'єкту. Станом на сьогодні дуже багато порушень є. Також із численними порушеннями збудований житловий будинок по вулиці Мазепи, 35А. Кажуть, що це справа рук одного і того ж забудівника. Чомусь так складається, що прізвище одного чоловіка кидає тінь на всю будівельну галузь Івано-Франківську. Якщо б півтора роки тому особисто не спілкувався із Василем Дурком, могло би скластися в мене враження, що мова йде про якогось путінського сепаратиста, який у Івано-Франківську не враховує ні думку громади, ні думку мешканців, біля яких він будує і будує кам'яні мішки насправді. Про ці порушення знають і в архбудконтролі. Справа по цьому забудівнику розглядається в суді, але депутати подаватимуть ще один позов від міської ради зі своїми вимогами. З позовом про знесення самочинно збудованого житлового будинку на вулиці Гетьмана Мазепи, 35А в місті Івано-Франківську. Пункт 2.2. Із заявою про забезпечення позову шляхом зупинення будівництва по вулиці Гетьмана Мазепи, 35А. Ми, якщо суд не своєю ухвалою не зупинить будівництво, ми дійсно будемо лише наздоганяти події. Пункт 2.3. З позовом про визнання нечинними містобудівних умов і обмежень забудови земельної ділянки за номером 39 від 9 березня 2011, як таких, що були виготовлені всупереч чинному законодавству. Справу по скандальних забудовах також передадуть до рук прокуратури. Ліліана Хомишин, Андрій Українець, новини телеканал «Раї».